перша з перемогою. Дякую. Як тобі взагалі сьогоднішній поєдинок? Які емоції? Позитивні, перемога – це завжди добре для команди. Ну і, в принципі, все. Задоволений результатом. А якщо бути вже відвертим, чи очікували такого супротиву від ХВ? Очікували. Це молода команда, вони будуть по-любому лізти на всіх, особливо на тих, хто повише в турнірній таблиці знаходиться. Тому все це чекали. Більше не чекали, що самі будемо так багато помилятися. Своїх помилок багато, в цьому була проблема, і за цього такий результат. Що могли б, якби частіше зіграли, було б набагато краще. В яких елементах було найбільше помилок, як ти думаєш, у вас подача на прийомі? Ой, зараз тяжко сказати, це треба по статистиці дивитися і переглядати гру, тому що після гри зразу на емоціях тяжко сказати. Так що. Перший тайм, партію ви провели достатньо впевнено. Що трапилося у другому та третьому головному сеті? Ну, це збільшилась кількість своїх помилок десь в прийомі, в нападі менше переносити очки, ну, реалізувати атаку почали. І тому такий результат. Першу партію частіше всього зіграли, тому і був такий рахунок. Наскільки важко взагалі грати проти такого молодого колективу, коли десь якісь непередбачувані рішення можливо? Та як з любим суперником, вони нічим не здивували нас, вони відіграли свою хорошу ігру. І прям такого щось неймовірного, я б не сказав, що вони відіграли. Ми, грубо говорячи, були готові до всього, просто от своїх помилок почали багато допускати, свій брак от призвів до такого результату. Завтра матч з Жихичем, Жихич грає вдома, в першому турі ви перемогли у себе вдома. А які очікування взагалі в матчі завтрашнього? Очікуємо теж. Хорошу гру, в першу чергу, від себе, щоб показати хорошу гру без помилок. Зрозуміло, що завтра Жихичі спробують перемогти вдома. Звичайно, всі ж виходять для перемоги. Як налаштовуєтеся? Як і на всіх суперників. Розбір суперника йде, свої установки проти кожної команди. І ми стараємося їх дотримуватись. Ігра класна, за исключением, наверное, первой партии. В первой партии раскачивались, а вообще вторую, третью, как по мне, нужно было забирать, но сегодня удача немножко, наверное, была не на нашей стороне, скажем так. Настраивались на хорошую игру, просто поиграть. Не для того, чтобы поиграть, а для того, чтобы получить что-то ценное от этого. Ну вот сегодня в двух партиях, я считаю, что мы получили, сегодня ребята получили что-то ценное. Взагалі, чи важко грати, можливо, в моральному плані проти такого суперника, тому що клас суперника відчувається? Наоборот, мне кажется, легче. Меньше давлеет результат какой-то на эти игры. И легче раскрепоститься, чем играть против таких соперников своего же уровня. Я думаю, что первая партия показала, что нужно было расслабиться. Ребята расслабились, все расслабились, и пошло дело. Вторая, третья партия показала, что мы можем играть против таких команд. У нас в последнее время какая-то черная полоса с травмами, поэтому это нормально, это спорт. Без этого никуда. Кто-то восстанавливается после травмы, кто-то залечивает то, что у него есть. Ну, это сезон, это волейбол, это спорт. Без этого никуда. Так и живем пока. Но я думаю, что еще чуть-чуть. Все залечаться і все буде хорошо. Чи вплинули сьогодні на гру? Можливо, десь не вистачало? Ну, я думаю, ні. Ну, може, і не хватало, звісно, да. Спорити не буду, але Денис Гуршел хорошо зіграв. Очень достойно, хорошо. Это тут зависит все, понимаете, от команды. Мы все сплоченно играем, поэтому где-то точечные замены, они как бы они не так ощутимы. Если бы не было полкоманды, там, связующего, двух доигровщиков или связующего доигровщика диагонального, тогда было бы ощутимо. А так одного человека не хватает, ну, думаю, что можно это компенсировать. А що говорив взагалі тренер вам перед матчем, у перерві поєдинку, що достатньо мотивовані ви вийшли на матч, рахунок гри відповідно? Ну, как, настраивал, как обычно он это делает, все, что рассказывает нам, что мы можем это сделать. На той стороне такие же люди, можно их обыгрывать. И ребята показали. Я думаю, ну, это, опять же, это не максимум. Можна краще, намного краще. Завтра поєдинок буде також достатньо важкого суперника, парком Кажани. Ну, давайте спочатку віддихнемо, а завтра вже буде видно. Ну, розберемо, посмотрим, віддихнемо. І завтра вже покажуть завтра.
Думаю, будет хорошая.